Розділ восьмий. Ідучи додому, Гордій переходив кладку над тясменом і побачив у воді, що на голові немає семінарського картуза, Я аж зупинився від тієї несподіванки. А потім, махнувши зневажливо рукою, попростував до тітки. Двір був зачинений, хоч у йому й почувалася якась безладь. Через те, що корови були не в хліві, а в дворі. Одна лежала у затінку під клунею і ремигала, а друга коло криниці паслася у шпориші. Ще тітка ніколи не кидала скотини на таке призволяще, навіть і в дворі. Сінешні двері стояли навстяж, а з сіней йому назустріч вилетіло, куткудакаючи з півдесятка курей і полетіло до сажа. Звідки було чути крик поросяти? Це все разом викликало Гордієву увагу, і він уже поспішаючи відчинив у хату двері, не гадаючи про те, що могли наробити в сінях кури. У хаті тітка горпина лежала на полу. А глянувши на Гордія, який...